Mas Tá. tudo mal, ó. Так, це, будь ласка. Отже, у нас зараз з вами українська мова. Ми продовжуємо працювати над новою частиною мови, яка має назву. Бачу вас, да, але не чую. Ні, не чую, не чую. Не чуть, не чуть. Так, ми починаємо працювати з вами над новою частиною, точніше, продовжуємо працювати над частиною мови, якою? На той прикметник. Прикметник. Що таке, будь ласка, Кіра, прикметник? Прикметник це частина мови, яка називає ознаку предмету і відповідає на запитання, який, яка, який, які. Будь ласка, Злата Бабич, що таке прикметник? Прикметник це частина мови, яка Поліна, Рінат, Радіон, камери. називає ознаку предметів і відповідає на запитання, який, яка, яке, які. Так, будь ласка, Давид Коршаков, що таке прикметник? Прикметник це числинне слово, яка відповідає, яка означає ознаки предмету і відповідає на запитання, який, яка, яке, які. Що таке, будь ласка, прикметник, Поліна? Це частина слова, яка Мови, не слова, а мови. яка Називає що? ознаку предмета і відповідає на запитання, який, яка, яке, які. Який, яка, яке, які? Що ми знаємо з вами про прикметник? З якою частиною мовою дуже тісно пов'язано? З іменником. Іменником, правильно. Що ми знаємо? Що запитання ми ставимо від... Ставимо спочатку до іменника, а потім до прикметника. Ми ставимо запитання від іменника До до... прикметника. Прикметника, до прикметника. Так, добре, будь ласка, на минулому уроці ми з вами почали говорити про, точніше, повторювати, що прикметники можуть змінюватися за числами. Які числа, за якими числами змінюються іменники? А тепер О, тепер чуть вас. Так, о. тепер чуть. Будь ласка, за якими числами змінюються прикметники у сполученні з іменниками? Числа. Це ж число прикметника. Це що у нас? Одна Однина, дякую, не множина. множина. Будь ласка, ж яке ми з вами знаємо правило, що прикметники змінюються за числами коли? Коли ставиться імен? Ой. Тобто, у якому числі стоїть що? І Правильно, у якому числі стоїть що? одне іменник. Іменник в тому числі і стоїть що? Прикметник. Прикметник. Наприклад, будь ласка, давайте з вами перевіримо ваше домашнє завдання. У вас, бо вам потрібно було виконати вправу 3, дописати прикметники у відповідній формі. Отже, у вас є з вами вода, яка чиста, свіжа, Чиста, прохолодна. свіжа, Чиста, прохолодна. свіжа. Води якої, Діма? Чиста і свіжа. Воді, Максим, який? Чисті, свіжі, прохолодні. Воду, будь ласка, Кіра, яку? Чисту, свіжу, прохолодну. Водою, будь ласка, Денис Сидоренко, якою? Водою ще. Водою чистою, Свіжою. свіжою, Прохолодною. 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 У воді, будь ласка, Поліна, який? Чисті, прохолодні і Свіжі. Чисті, свіжі, прохолодні. Скажіть мені, будь ласка, які
зміни відбулися з прикметниками. Що в них змінилося в кожному прикметнику? У них змінювалося закінчення. Тобто ми ставили прикметники у різні форми, правильно? У різні форми. Так, добре, будь ласка, давайте подумаємо з вами і пригадаємо. Однина, так, будь ласка, у нас є таке словосполучення, яке стоїть в однині. Гірське, глибоке гірське озеро. За допомогою якого слова ми визначаємо, що це однина? Глибоке гірське озеро. За допомогою озеро. Озеро. За допомогою іменника. Що озеро? Якщо озеро в однині, то значить глибоке і гірське, яке стоїть у однині. Поставте, будь ласка, ці прикметники у множині. Утворіть множину. Озера, озера. Будь ласка, множина на яке питання відповідає? Яке має закінчення множина у прикметниках? Це правило? Ну, киці, ну, книжка, гір. І, ну, утворіть глибоке гірське озеро. Множина слова озеро, яке... Глибокі гірські озера. Гірські озера, так, далі. Коштовна природна скарбниця. Де тут іменник? Коштовні природні скарбниці. Молодець. Будь ласка, мальовничий величний краєвид. Мальовничі, величні, а краєвид в множині? Краєвиди. Молодці. Тобто утворили з вами множину. Сьогодні на уроці ми будемо з вами змінювати прикметник за родами. Давайте пригадаємо з вами іменник. Іменник як частина мови. За якими родами поділяється, Кіра? Чоловічий, жіночий та середній. Та середній рід. Отже, прикметники можуть також стояти за родами, але так як і за числами змінюються прикметники, так вони само змінюються і за родами. Щоб змінити прикметник за родами, нам потрібно подивитися, в якому роді стоїть що? Що? Прикметник. Іменник, з яким пов'язаний іменник. Цей прикметник. Добре, будь ласка, відкриваємо зошитки, записуємо з вами сьогодні. Від домашньої роботи відступайте, будь ласка, два рядочки на третьому пишемо. Сьогодні 20 березня, класна робота, і прописуємо елементи великої та маленької буковки «В» і слово «вдячний». Вдячний, записала. Давайте зараз з вами під низом придумаємо словосполучення прикметника з іменником, прикметника вдячний і додамо до нього іменник. Давайте придумаємо з вами словосполучення. Яке може бути? Вдячний, ну, наприклад. Кіт. Вдячний кіт. Дякую, Давид. Будь ласка, записуємо з нового рядочка. Вдячний кіт. Вдячна людина. У нас вдячний. Поки що вдячний. Вдячний кіт. Хто ще може бути вдячний? Чоловік. Вдячний чоловік. Так, вдячний чоловік. А це через кому треба писати? Ну, звичайно.
Ну, і давайте ще третє. Зі словом прикметником вдячний. Не вдячна, а вдячний. Добре, давайте тепер, я згодна, вдячна. Хом'як. Вдячна людина, давайте. Давайте. Україна. Ні, вдячна людина. Хай буде. Давайте змінимо. Так, молодці. Яка вдячна людина? І давайте на запитання яке? Вдячне. Літо. Вдячне воно, літо. Воно. Нехай буде вдячне літо. А тепер множину утворіть. Вдячні, що можуть бути? Вдячні люди. Птахи. Птахи. Вдячні птахи, молодці. Молодці. Вдячні птахи. Вдячні тварини. Ну, хвате, досить. Ану, давай, Давід, говори, ну вже не записуйте. Давід, кажи, що ти хотів сказати. Вдячні риби. Вдячні рибки, дякую, молодець. Або вдячні тварини, ми можемо сказати. Добре, а тепер, будь ласка, отже, давайте подивимося і скажемо, в яких словосполученнях іменника з прикметником ми можемо визнати чотирит. По-перше, давайте пригадаємо, як ми визначаємо рід. Ми з вами сказали, що іменник має три роди: це чоловічий, жіночий, середній. За допомогою яких слів ми визначаємо чоловічий рід? Він мій, вона він моя, мій, жіночий вона, рід. Воно моє. Середній, воно моє. Скажіть, будь моє. Ласка, у множині ми визначаємо рід? Ні. Ні. У якому сполученні ми, от в нашому, в якому сполученні зараз ми рід не будемо визначати? Множині. Ну, де в нас там множина? Яке словосполучення запишено в множині? Вдячні птахи. Вдячні птахи. Добре, будь ласка, вдячний кіт. Вдячний кіт. Як ми з вами будемо зараз з вами визначати прикметник? Ой, рід. Оставити запитання. До кого? До якого кіт. Слова? Кіт. І, тому що, щоб визначити, діти, щоб визначити рід у словосполученні «вдячний кіт», нам потрібно знайти іменник. В цьому словосполученні іменник «кіт», так, прикметник, який вдячний. Кіт, в якому, давайте поставимо питання. Кіт, він мій, це чоловічий рід. Значить, і прикметник «вдячний» буде в якому роді стояти? В якому роді буде стояти? Чоловічому. Чоловічому. Дивимося, вдячна людина. Вдячна людина. Людина. Питання. Вона моя. Так? Значить, вдячна буде стояти в якому? В жіночому роді. Вдячне літо. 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 Воно моє. Воно моє. Це середній рід. Значить, і вдячне буде стояти в якому роді? В середньому роді. Отже, сьогодні ми будемо з вами формувати вміння, змінювати прикметники за родами. Ми пригадали, що є три роди: чоловічий, жіночий, середній рід, так? І сьогодні ми будемо з вами на цьому уроці формувати наші знання. Але для початку давайте зараз з вами розгадаємо ребуси. Так, будь ласка. Ну, давай, Саша Штампер. Він. Два. Диван, молодці, диван, так, розумнички. Дивимося, новий диван, давайте визначимо рід у слові, у словосполученні новий диван. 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 Він мій. Він мій, значить, який буде рід? Чоловічий рід. Значить, у словосполученні новий диван, прикметник новий, відноситься до чоловічого роду. Так, далі.
Маша перемернута. Маша. Ма. На хвилки Аша. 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 Так, а ну давай, а на хвилки це перевернута буде. Ша. Як ша? Шафа. То разом це буде? Шафа. Буде шафа, правильно. Шафа. Шафа. І дивимося, висока шафа. Визначаємо рідку. Шафа. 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 Вона моя. Вона моя. Жіночі. Значить, висока буде також висока в жіночому роді. Далі. Даномил. Добре, а ну що це таке? Дивимося. Лимонад. Лимонад. Навпаки, даномил. Ну, а ну дивимося, що у нас? Мило. Мило, так? А тут у нас має бути сік, а не лимонад, сік. Дивимося, якщо навпаки, то ми читаємо кіс, так? Ми після к вставляємо р, кріс, і мило, забираємо дві попередні букви, ло, разом крісло. Далі, м'яке крісло. Крісло. Воно моє. Воно моє, який середній. Середній, значить, м'яке також, який рід? Також середній рід. Середній рід. Так, далі дивимося. Ки. Кит. Кти забираємо. Ки. Лимон. Килим. Килим, правильно, килим. Килим, будь ласка, килим, червоний килим. Килим, він мій, чоловічий, червоний теж чоловічий. Чоловічий рід, молодці. Дивимось далі. Це у нас Олія. Лі. Ліжко. Так, молодці. Це в нас буде ліжко. Так, широке ліжко. Ліжко. Ліжко воно моє середній рік, значить широке теж середній рік. Так, далі, молодці. Далі. Будь ласка, лист. А дивимося, друга буковка міняється на буковку Ю. Люс. Рак. Люстра, молодці, люстра, красива люстра. Люстра, який рід? Люстра, вона моя. Жіночий, вона моя. Це жіночий рід. Добре, мої хороші, сьогодні ми працюємо зі сторінкою 130. Тому, будь ласка, відкриваємо підручничок і дивимося на вправу один. Ми з вами тільки що пригадали, що іменники бувають чоловічому, середньому та жіночому та середньому роді. І ми тільки що з вами зрозуміли, що в якому роді буде стояти іменник, в такому роді і буде стояти що? Прикметник. Давайте подивимося з вами на правило. В однині прикметники змінюються за родами. Як і іменники, так і прикметники. Ми це з вами знаємо. Прикметники чоловічого роду мають закінчення «ий», «ій», жіночого роду «а-я», середнього роду «о-є». У множині прикметники не змінюються. Для всіх родів вони мають однакове закінчення, яке? «І». І. Отже, дивимося, ій, чоловічий рід, дерев'яний, синій, жіночий рід, дерев'яна, синя, середній рід, дерев'яна, синя. Нічого важкого в нас немає. Ми тільки що це з вами розібрали, а зараз ми будемо з вами закріплювати. Записуємо, будь ласка, вправа два. Так, вправа два. Нам потрібно зараз з вами прочитати, назвати прикметники, використані в тексті, визначити їхній рід. Будь ласка, давайте спочатку прочитаємо, будь ласка, текстик. Ну, тут вірш, я не знаю, чому вірш, якщо тут текст. Прочитаємо, будь ласка, текстик, знайдемо в ньому прикметники і визначимо їхній рід. Будь ласка, Рінат, читаємо. Ми живемо в новому будинку. Сюди ми переїхали ще нещодавно.
Як заходиш до квартири, потрапляєш у просторий передпокій. Із нього можна війти до кухні та кімнати. Одна кімната велика. У ній є зручний вихід на балкон. Друга менша, але вона світла, є затишна. Маємо ще дві кімнати однакові за розміром. Давайте зараз з вами знайдемо в цьому тексті прикметники. Назвіть мені, будь ласка, ми живемо в новому будинку. Якому? Новому. Новому, так, будь ласка, в новому будинку, так. Скажіть, ми поки що нічого не трогаємо. В новому будинку, так, добре. Ще ми сюди переїхали нещодавно. Є тут прикметники? Немає. Як заходиш до квартири, потрапляєш у просторий передпокій. Який просторий? А з яким іменником він пов'язаний? Квартири. Ну, ви можете передпокій. Передпокій, правильно, передпокій. Так, я собі визначаю далі. Із нього можна вийти до кухні та кімнат. Є тут у нас прикметник з іменником? Ні. Одна кімната велика. Яка велика? Яка велика? Велика. Іменник. Кімната. Кімната, правильно, будь ласка. Далі, друге, у ній є зручний вихід на балкон. Вихід. Ну, що вихід? Який зручний, що вихід? Вихід, який зручний, правильно. Вихід, який зручний. Друга менша, але вона світла і затишна. Яка затишна? Яка затишна? Затишна і світла, але до якого іменника вони відносяться? Про що йде мова? Про що? Про кімнату. Про кімнату. Кімната велика, світла і затишна. Ми маємо ще дві кімнати однакові за розміром. Тут немає. Отже, тепер давайте зараз з вами випишемо ці прикметники через кому. Так, дивимося, просторий передпокій, кімната велика, ставлю кому, і ось сюди підставляю, яка світла і затишна. Так, і зручний вихід. Запишіть, будь ласка. Через кому ці всі слова? Да, Кароліна. Написали? Ні. Ні. Лізе, ну що таке? Все. Все. Так, давайте зараз визначимо з вами, в якій ході знаходяться наші прикметники. Просторий. Давай, Максим.
Просторий передпокій. Як ми визначаємо? Чоловічий рід. Будь ласка, за допомогою чого, як ми визначаємо рід? Ставимо запитання. До чого ми ставимо? Що ми знаходимо? Просторий передпокій. Іменник. Іменник який тут? Передпокій. Передпокій. Він мій. Він мій. Який це рід? Чоловічий. Ви вгорі ставите карандашиком ЧР, да? Над прикметником просторий. Я збоку ставлю. Далі. Кімната велика, світла і затишна. У нас тут аж три прикметника. Яка велика, яка світла, яка затишна. Відноситься до одного слова якого? Якого? Велика. Кір. Велика, світла, затишна. Це прикметники. До якого того слова? Жіночий рід. До якого слова відносяться ці прикметники? Вона моя. Ну що вона моя? Я запитую, до якого слова відносяться прикметники велика, світла і затишна? До якого? Кімната. Кімната. Отже, кімната яка? Велика, світла, затишна. Кімната вона моя. Значить, який це рід? Жіночий рід. Тому що бачимо, що закінчення А. А ми знаємо, що жіночий рід прикметника закінчується... Має закінчення або А, або Я. Далі, у ній є зручний вихід. Вихід. Вихід – це іменник. Вихід – він мій. Значить, він зручний мій. Відноситься до якого роду? Чоловічий. Ну, чого середнього? Він мій. Це у нас чоловічий. Що? Чоловічий рід. Тим паче закінчення І. Визначили. А тепер, будь ласка, нам з вами пропонують такі три слова. Новий, великий, зручний. І вказаний прикметник змінити за родами. Змінити за родами. Подивіться, будь ласка, у вас є зразок. Високий будинок, висока стеля, високе приміщення. Давайте слово «високий» замінимо «новий». Новий. Яке у нас утвориться слово? Новий будинок. Новий будинок, так? Яка стеля у нас буде? Велика. Ну, яка велика? Ми користуємося зараз словом новий. Нова. Стеля і приміщення? Нове. Нове. Будь ласка, під низом записуємо ці три словосполучення із прикметником новий, нова, нове. І визначаємо у них рід. Новий будинок. Який рід? Одразу. Новий будинок. Чоловічий. Чоловічий, тому що будинок він мій. Чоловічий рід. Нова стеля. Жіноча. Вона моя стеля, це у нас жіночий рід, тому що закінчення я. Будьте уважні. Нове приміщення. Середній рід. Середній рід, тому що у нас закінчення яке? Яке закінчення? Нове. Записали, будь ласка. І у слові новий, нова, нове позначаємо закінчення. Ти, а, е. Так, далі. Швиденько. Швиденько. Ігор, ти це сіла? Так.
Будь ласка, дивимося. У нас є з вами іменники залишаються ті самі. Які іменники залишаються? Великий будинок, велика Іменники. стеля. Максим, ти чуєш, що я кажу? Будинок, стеля, приміщення. Будинок, стеля, приміщення. Тепер нам потрібно, будь ласка, додати до них прикметник зручний. Які у нас утворюється слово сполучення? Зручний будинок. Отже, пишемо з нового рядочка. Зручний. І одразу визначаємо рід. Зручний будинок. Він мій. Чоловічий рід. Чоловічий рід, тому що не просто він мій, а тому що у нас слово зручний закінчується на яке має закінчення? Ій. Ій. А ми знаємо, що чоловічий рід, який має закінчення ій, ій. Далі. Зручна стеля. Зручна стеля. Зручна стеля. Який це рід? Якщо закінчення жіночі. Прикметника А, і вона жіночі має рід. Стеля. Це у нас жіночий рід. Так. І зручне приміщення. Зручне. Середній рід. Приміщення. Тому що у нас з вами зручне закінчується е, має закінчення е, і приміщення воно моє. Середній рід. І обов'язково зручний, зручна, зручне визначаємо закінчення, так? Так. Так, будь ласка, і останнє слово, яке у нас є? Великий. Великий, будь ласка, великий будинок, велика Максим. Стеля. Великий будинок. Максим, ну дай мені, будь ласка, договорити. Я можу договорити? Будь ласка, зі словом, з прикметником великий та з іменниками будинок, стеля, приміщення, ви виконуєте, утворюєте словосполучення самостійно і визначаєте рід. Самостійно. Яна Сергіївна, а це на другому рядку писати? Ну, звичайно, можеш на другому, можеш продовжувати. Отже, великий і зі іменниками будинок, стеля, приміщення. Утворюєте словосполучення іменника з прикметником і визначаєте в ньому що? Закінчення. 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 Повторіть, будь ласка, ви завісли. Каролін, ну що повторити? Зі словом великий, вже третій раз повторюю. Утворюєте словосполучення з іменниками будинок, великий, ой, будинок, стеля і приміщення. Утворюєш словосполучення і визначаєш в них рід. Те, що ми тільки що робили. Є? Ні. Каролін, ти вже зробила? Хто зробив рука? Злата Бабич, будь ласка.
читай свої утворені словосполучення. Великий будинок. Рід. Велика рід. І одразу рід визначає. Великий будинок. Рід. Чоловічий рід. Так. Велика стеля. Жіночий так. рід. Так. Велике приміщення. Середній рід. Отже, і ще раз, який ми можемо з вами зробити висновок, що прикметники у нас з вами що змінюються за родами тільки якщо вони стоять в однині, ви це знаєте, правильно? І прикметники чоловічого роду мають закінчення «и», жіночого роду «а», «я», середнього роду «е», «є». Це треба вам запам'ятати і вивчити правила. І щоб, як правильно сказати, щоб визначити рід прикметника, то ми спочатку шукаємо, до якого іменника належить цей прикметник. І визначаємо рід іменника, а тільки потім ми знаємо, будемо знати, який буде рід цього прикметника. Отже, перевір себе, чи знаєш ти родові закінчення прикметників. В однині прикметники змінюються за родами. Прикметники чоловічого роду, які мають закінчення, це ваша увага. Я тільки що говорила. Ій. Не тільки ій. Ій. Наприклад, ліс густий, ліси, ну тут вже це там, наприклад, синій, там, наприклад, клаптик. Жіночого роду. А я темна і там, наприклад, синя. Середнього роду. Оє. Синя, наприклад. І там що у нас? Темно, так? У множині прикметники, ви знаєте, за родами не змінюються. Не змінюються. Так, мої хороші. Отже, вдома ви повторюєте правило, взагалі повторюєте всі правила. І ми, будь ласка, з вами виконуємо завданнячко. Подивіться, будь ласка, це буде ваше домашнє завдання. Я хочу, щоб ви виписали це домашнє завдання. Це виконали домашнє завдання, я фото зроблю. Вам потрібно прочитати текст і вставити пропущені закінчення, і дописати їх, і переписати цей текст. Подивіться, будь ласка, ми зараз його прочитаємо, прокоментуємо, ви потім цей текст вдома запишете. Дивимося, радісн, гомінк і пахуч весна. Яка весна? Радісна. Радісна, гомінка і пахуча. Тобто вам потрібно ось тут повставляти пропущені букви. Дзвінко співають птахи, дзюркочуть попід деревами весняні струмочки. Весняні струмочки. Струмочки множина, множина має закінчення і. Смолою пахне набубнявіла брость. Теплий вітер пробігає у верховітті. Скоро-скоро вдягнеться у листя, зацвіте на узвісі пахуч черемха. Пахуча черемка, защебечуть на струмками дзвінко голос соловейки. Соловейки які? Дзвінко голосні. Голосі, дзвінко голосі. Прилетять, закують довгохвост зозулі. Довгохвості зозулі. Парустками молод трави. Молодої трави, голуб та біл пролісками вкриваються лісов галявини. Якими пролісками? Голубими та якими білими вкриваються галявини, які? Лісові. Отже, ви вставляєте пропущені букви і над прикметниками, в яких ви вставите, будь ласка, не треба оце вставляти, оце не треба вставляти. Будь ласка, і в прикметниках, в словах, яких ви вставите, будь ласка, букви, ми визначаємо, що рід цих прикметників. Прямо вгорі будете писати, ось, наприклад, радісна гомінка, пахуча весна. Отже, весна, вона моя, значить, і радісна, і гомінка, і пахуча. Ми вставляємо тут буковки А, відносяться до якого роду? Жіночий. Отже, над кожним словом ми пишемо, який рід?
ЖР. ЖР – жіночий рід. Так, мої хороші, на цьому наш урок з вами закінчується. Я вас дуже прошу, повторюємо, що таке прикметники, з якою частиною мовою пов'язані прикметники, як змінюються прикметники за числами. І сьогодні ми з вами розібрали, як змінюються прикметники за родами. Це, будь ласка, правила, які ви маєте запам'ятати. На цьому наш урок закінчується. Будь ласка, зараз він тільки завантажиться, і я вам його надсилаю. Фото зараз я роблю цієї вправи, і ви виконуєте. Якщо не зрозуміло, ще раз прослухайте відеоурок і зрозумієте, що зробити. Добре? Добре. Все, дякую вам за увагу. До завтра, до зустрічі.